17 червня у Києві відзначили Міжнародний день йоги. Вже не один рік поспіль це свято відбувається за ініціативою посольства Індії в Україні та за підтримки шкіл йоги, ведичних спільнот, а також товариства «Україна-Індія». У пошуку власного щастя та благополуччя ми виявляємо, що турбота про інших людей є невід'ємною його частиною. Тому однією з найважливіших цілей цього заходу було не тільки познайомити і поглибити своє розуміння йоги, а й попіклуватись одне про одного. Нові знайомства та зустрічі з давніми друзями, частування і радісні усмішки – все це налаштовувало організаторів і учасників події на відчуття позитиву та єдності. Айенгар, індійський майстер йоги та засновник різновиду хатха-йоги, йога Айенгара, так казав про цю практику. Йога – це давня, але досконала наука, що розглядає еволюцію людства. Еволюція містить усі аспекти буття – від тілесного здоров'я до самореалізації. Йога означає союз. Союз тіла зі свідомістю та свідомості з душею. Йога допомагає досягти гармонії у повсякденному житті та наділяє майстерністю справлятися з будь-якою ситуацією. Цей вислів є чи не найкращим для того, аби познайомитися зі справжнім значенням цього слова. Вже з 11 ранку, після урочистого відкриття і привітання учасників свята, почалося виконання загального йога-протоколу та нагородження у конкурсі Української асоціації «Аюрведа-йога». Школа танців Накшатра подарувала всім відвідувачам насолоду від йога танку, а лікар Джаянта Кумардас і Ума Гупта поділилися своїми знаннями у виступі «Йога асана та пранаяма для управління стресом і керування нервовою системою». Слухачі сприйняли корисні дихальні вправи і напрочуд актуальну тему з великою увагою та цікавістю. Цього дня всім охочим до знань вдалося послухати захопливу лекцію «Релаксація та медитація» Василя Шевня від Heartfulness. І насолодитися ще одним йога-танком від школи індійських танців Сарасваті. Вже о першій годині дня гості цього міні-фестивалю могли помедитувати з Ніною Даниленко від Брахма Кумарі з Київ Сенча. А після споглядати чарівний танок Лакшмі Самарпан. Друга частина фестивалю була наповнена не менш приємними відкриттями та знайомствами. Своїми постійними знаннями на тему аюрведи та пранаями для кардіології та діабетичного лікування ділилися такі фахівці, як лікар Алла Бансал, Владислав Овман і Джаянта Кумардас. Як за допомогою веди та йоги перетворити свої складнощі та обставини на свою силу? З такою цікавою лекцією від голови правління «Ведичний світ» Сергія Мікітена могли познайомитися численні гості та учасники свята. Особливою атмосферою був наповнений довгоочікуваний виступ Олега Торгало, голови товариства «Україна-Індія» та засновника «Расаведа». Йога звуку – наука повторення мантр для фізичного та духовного здоров'я. Лекція, яка відгукнулася слухачам завдяки своїй глибині та ясності одночасно. Завершальним етапом міжнародного дня йоги стала панельна дискусія на тему «Як йога допомагає підтримувати стан свідомості в країні?». Учасниками цієї живої динамічної бесіди з гостями були Анупам, Ума Гупта, Євген Мазур і Олег Торгало. А по-справжньому відчути йогу між людьми та згуртованість сердець у практиці спільної медитації вдалося завдяки енергійному перформансу від команди VidaLife, до якої приєдналися абсолютно всі присутні. Йога – це шлях до свободи, на якому ми можемо звільнитися від страху, туги та відчуття самотності і зрозуміти, що наша сила в нас самих. Практика йоги допомагає усвідомити теперішній момент та себе у ньому, а отже, відчути своє буття у всій своїй повноті. Без сумніву, справжньою сестрою йоги є аюрведа – наука про життя. І йога, і аюрведа дбають про людину і глибоко взаємодоповнюють одна одну, як практика та наука про лікування натуральними ліками і психологічними методами. Аюрведа і йога дають змогу досягти та підтримувати природний порядок і баланс в обмінних і нейрогормональних процесах. У
вдосконалити ендокринний обмін і створити надійний щит проти руйнівного впливу стресів. Завдяки аюрведі заняття йогою можна зробити більш результативними, адже існує найтісніший зв'язок між духовними практиками та практичними рекомендаціями аюрведи, які цілком пристосовані до повсякденного життя. Дякуємо всім, хто долучився до створення цього свята і поділився не лише досвідом та знаннями, а й сердечним теплом. Відчуття єдності між усіма присутніми та всією Україною наповнювало це справді важливе свято – Міжнародний день йоги в Україні.